Це пункт прийому вторинної сировини за адресою вулиця Українська, 47 у Запоріжжі. Члени громадської організації «Бізнес-союз Порада» перевіряють законність його діяльності. Цільове призначення гаража прийом стеклотари? Де це написано? Тут у двох гаражах працює Костянтин Локтєв та його дружина Віра. Чоловік розповів Суспільному, приймають пластик, пляшки зі скла та алюмінієві банки. Місто 3-4. Знімаємо. Документи, оренда. Запоріжанка Любов живе у 43-му будинку неподалік від пункту прийому вторинної сировини. Мені воно якби не касається. Мене це ніби не стосується. Здають люди пляшки і все там. Але хотілося б, щоб у іншому місці, адже садочок поруч, а люди сюди приходять, у яких не визначене місце проживання. І постійно все несуть сюди. Хотілося б, щоб біля садочку такого не було. Приходять люди здавати під градусом. Скандалів я не бачила, може і були. Мені не мішає взагалі ніяк. Работает, пусть работает, как бы, ну, он принимает тару, как бы, ну, он же тут не стекла бьет, не мусорит, как бы, наоборот, это все собирает. Заступниця голови правління громадської організації Ірина Лєх каже, у Костянтина Локтєва немає документів, що дозволяють йому здійснювати підприємницьку діяльність у гаражі. У нього є договір фізліця. У нього є договір фізичної особи із фізичною особою, де сказано про те, що цей гараж йому здається в оренду і навіть не написано для чого. Ми бачили, що приходять люди, розраховуються із ним, тобто він здійснює підприємницьку діяльність. І як депутат, як представниця бізнес-союзу «Я тут» і як просто жителька Запоріжжя, який набридло це беззаконня з антисанітарією, алкоголем. І ми вирішили розпочати боротьбу у рамках своїх можливостей. Я достатньо компетентна у цьому питанні. Я є депутаткою і перебуваю у депутатській комісії профільній із підприємницької діяльності, тому це моя безпосередня робота. Учасники рейду викликали поліцію. Прибувши на місце, дільничі офіцери поліції сектору превенції відділу номер 2 Запорізького районного управління Нацполіції в Запорізькій області склали адміністративний протокол. Під час відпрацювання правоохоронці виявили громадянина, який не мав державної реєстрації як суб'єкт господарювання та ліцензії на даний вид діяльності. Відносно порушника складений протокол за статтею 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто порушення порядку провадження господарської діяльності. Адміністративні матеріали для розгляду та прийняття рішення направлені до районного суду. Ірина Лєх пояснює, які документи повинні бути у законного пункту прийому вторинної сировини. Нужні документи його як підприємця. Повинні бути документи його як підприємця чи трудовий договір із підприємцем, який передбачає сплату податків офіційно. Крім того, обов'язково, якщо це підприємницька діяльність, то повинен бути паспорт прив'язки цього об'єкту, виданий департаментом архітектури міської ради. Ні того, ні іншого документу у чоловіка не було. Члени громадської організації перевірили пункт прийому вторинної сировини у Вознесенівському районі на вулиці 12 квітня 21. Ми к вам прийшли, хочемо побачити документи. Є ли у вас якісь документи? У мене договір, трудовий договір, який я... У мене договір трудовий є, за допомогою якого я надаю допомогу з прийому сировини. На основі його я тут і працюю. Тетяна Почерніна каже, тут приймає пляшки з різного матеріалу та макулатуру. Розцінки у нас всі написані. Розцінки у нас усі написані. Тобто, коли людина приносить пластикову пляшку, у нас ось тут мішки такі висять. Ми приймаємо загальним об'ємом пляшку і потім їх розкладаємо за кольорами. І потім, коли наповнюється мішок, я його ось так зав'язую. Тобто, сортую окремо. Пишу на ньому те, що мені необхідно, і кладу. Якщо, припустимо, нам приносять газети, журнали, книги, картон, все разом ми це сортуємо. За межами своєї території не виставляю нічого. Вивозиться у мене з приймального пункту, наприклад, макулатура від 100 кілограмів. Ані алкоголем, ані цигарками ми не торгуємо, адже це заборонено. Голова правління громадської організації «Бізнес-союз Порада» Олена Єрьоменко каже, зауважень щодо цього пункту немає. У нього є всі необхідні документи для законної діяльності. На жаль, до нас чим далі, тим більше надходить звернень від діючих представників
працівників бізнесу, платників податків, які дійсно законують свою діяльність щодо ситуації, зокрема, діяльності незаконних об'єктів на території міста Запоріжжя. Більш того, на сьогоднішній день, зокрема, безпосередньо бізнесом була створена інтерактивна карта, на якій є як законні, так і незаконні об'єкти. Ми подивились, як це виглядає. Як це виглядає з точки зору санітарії, з точки зору тих людей, що працюють та які приходять у ці пункти. І порівняння з тим, як це повинно бути насправді. Тому саме це було метою показати, що ми маємо, як це повинно виглядати. І ще раз звернути увагу на те, що саме законний бізнес сплачує податки. Загалом 8 листопада члени громадської організації «Бізнес-Союз Порада» перевірили 6 пунктів прийому вторинної сировини. У 2 із них були дозвільні документи, 4 працювали незаконно, сказала Ірина Лєх. Документів не було взагалі ніяких. Документів не було взагалі. Ні договору, ні прізвища, ФОПу, ні паспорту, прив'язки. Це були гаражі. Жахливі антисанітарійні умови. Там алкоголь розливали рікою. Люди дивної зовнішності, які отримували за вторинну сировину 100 грамів та закуску. Був пункт, де у 3 гаражах одночасно працювали. Це місце антисанітарії. Він знаходиться на Бородинському. За словами Ірини Лєх, у Запоріжжі діють 200 пунктів збору вторинної сировини. З них 120 – незаконні. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.